У прифронтовій Авдіївці місцеві правоохоронці затримали двох військовослужбовців Збройних сил України і звинувачують їх у вбивстві. Бійці кажуть, зізнання з них вибивали силоміць і примусили підписати папери. Деталі ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Положили на спину біля животу, а сюди пакет противогаз надівали. Наручники придавлювали. Олег – військовослужбовець 72-ї гвардійської бригади. З гіркотою згадує той день, коли його затримали авдіївські поліцейські і били у місцевому відділку. Душили, силою вибивали зізнання у вбивстві. Я стояв на посту, подійшов мужчина, предложив телефон купити. Я його купив. Потім 11 числа приїхали ко мені прокурор, забрали в Авдіївський райвідділ. Откуда взяв телефон? Типу, кримінальний. Що вбивство на ньому висить. Днем пізніше, без пояснень, з розташування військової частини силовики вивели і товариша Олега Олександра. 6 діб бійці провели у Дружківському райвідділку. Спочатку в неофіційному статусі підозрюваних у вбивстві. Пізніше, як свідки. Вже там бійцям настійливо радили написати заяву про переведення в іншу бригаду з проханням про захист від їх командування. Нібито хлопці бояться переслідувань. Принесли працівники Дружківського поліцейського відділення. Осунати вам вже написано на листочку, перепишіть. Кажу, я переводитись не хочу. Вони потім сказали, що напишеться формально. Весь цей час піхотинці були без зв'язку, телефони відібрали. Командування тим часом шукало їх своїми засобами. Коли ж можливість зв'язатися із ними з'явилася, дзвонити вже просто побоювалися. У мене прослухувався телефон. Навіть після я сказав бригаді, де я знаходжусь в даний момент, мене могли взяти і перевезти в друге місце, і забрати телефон. У статусі свідків, але фактично під арештом, без адвокатської допомоги. Олександр, який півроку воював у промзоні, навіть уявити не міг, що йому доведеться вивчати на пам'ять статті Кримінального кодексу і захищати себе від свавілля поліції і прокуратури. За зверненням командування бригади, омбудсмен відкрив провадження за фактом порушення прав військових. Відкрите провадження уповноваженого з прав людини. За результатом отриманої нами інформації буде відповідне провадження або на Генеральну прокуратуру, або на міністра внутрішніх справ. У 72-й бригаді не приховують радості, що знайшли своїх побратимів. Я просто не можу зрозуміти, за що ми тоді боремося там, на промки, на шахті і на всьому остальному, за що бригада тут стоїть, якщо у нас в країні твориться таке беззаконня тих людей, які захищають цю країну, намагаються унизити. Обидва бійці написали заяви, що попередні документи підписували під тиском. Тепер чекають, коли повернуться до своїх. Хочу повернутися назад до побратимів своїх, знаходитися в місті з ними, бо їм треба підтримка моя. Ну, образило те, що несправедливість. Нема справедливості, що поліція, що була міліція, що поліція, нічого не помінялося. Що як був безпреділ з їхньої сторони внутрішній, що нема нормальних відборів кадрів. Там знаєш, що спину прикрують, а тут наоборот. У Донецькій поліції, військовій прокуратурі поки що відмовчуються. На всі наші численні запити відповіли. Чекайте. Анастасія Старовойт, Ірина Баглай, Андрій Костюк з Донецької області. Новини, телеканал Інтер.